перейдімо до Харківщини. Там хороші новини. Українські підрозділи дійшли до державного кордону із рашистами. Пане президенте, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, доповідаю, сьогодні, 15 квітня, 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж, прямий кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут, ось з нами прикордонник, передаємо йому знак за наші руки, який знак? 510 рогів. Пане президент, ми дійшли. У ході контрнаступу на Харківщині Збройні Сили України звільнили села довкола Рубіжного. Того Рубіжного, яке розташоване у Харківській області. Не лише на Луганщині є Рубіжне. Тож тепер наші війська розташовуються менш ніж за 20 кілометрів. Тобто на відстані артилерійського удару від тимчасово окупованого Вовчанська. Чому це має велике значення? Вовчанськ – це важливий залізничний вузол, який з'єднує логістику росіян із Бєлгородом. І це головна лінія постачання російських військ під Ізюмом. Ох же ж, як у росіян підгорає від небезпеки залишитися без підвозу харчів, боєприпасів та пального. Погляньте уважно на карту залізничних шляхів України. Наступним, після Вовчанська, важливим вузлом є Куп'янськ. Цей напрям уже постачає російські війська на Донбасі. Сподіваюся, що контрнаступ Збройних сил України продовжиться і далі на схід Харківщини.